Потрапило в ДТП з муніципальним автобусом. У автобуса зовнішній не видно пошкоджень, Subaru влетів передній бампер, передня фара. Не зрозуміло, хто їхав, на яке світло, хто кому мав давати дорогу, тому що могло бути зелене світло у Subaru. Автобус продовжував рух по Кілецькій. Зараз патрульні на місці з'ясовують обставини цього ДТП. Тут камери є на цьому перехресті, так що не зрозуміло, хто кому мав дати дорогу і хто порушив правила дорожнього руху.